Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Цей випуск присвячуємо працівникам соціальної сфери, які відзначають своє професійне свято 6 листопада. Тож спілкуємося про виклики воєнного часу та важливість професії з директором Департаменту соціального захисту населення військової адміністрації Закарпаття Віктором Мацолою. Вітаю! Дай Боже, доброго дня! Власне, соціальна сфера – досить широке поняття. Хто ж вони, ці люди, які представляють галузь? Ну, це великі патріоти України, Закарпаття. Вона сфера соціальна багатогалузева. Це і працівники управлінь соціального захисту, які надають державні допомоги, пільги, компенсації, займаються внутрішньо переміщеними особами. Це працівники пенсійного фонду, які опікуються людьми, які вже отримують пенсію. Це працівники центрів надання соціальних послуг. Це працівники служби у справах дітей, Національної соціальної сервісної служби і фонду соціального страхування. Тобто сфера дуже багатогалузева і охоплює, якщо брати населення області, в цілому більше 400 тисяч осіб різними видами підтримки. Це майже кожен третій житель Закарпаття. Тому роботи у нас багато. Власне, якщо говорити про соціальний захист населення Закарпаття, з якими викликами зустрічаються щодня фахівці цієї галузі під час воєнного стану? На жаль, так сталося, що держава зараз знаходиться в стані війни, і це накладає відповідно на нашу роботу деякі проблеми. Не готова була служба і повністю наше управління до такої роботи, але повністю через декілька днів чи тижнів ми мобілізувалися. І на початку в область прилітало іншими способами, транзитом проїжджало дуже багато людей, які шукали прихистку від війни чи в Закарпатті, чи за кордоном. На перших порах, тобто перші дні, це було 300-350 тисяч осіб. І всіх потрібно було якось прихистити, знайти їм проживання, організувати харчування, вибудувати логістику, як цих людей відправити. Дуже багато в той момент також через Закарпаття виїхало за кордон. Тобто всі служби органів соціального захисту і інших служб, і волонтери дуже велику роботу зробили, благодійники, буквально за дуже короткий термін мобілізувалися і відпрацювали механізми, логістику, як допомогти людям. Тому саме великі виклики – це війна. Все інше вже зараз систематизувалося, стабілізувалося. Почалися виплати внутрішньо переміщеним особам. Вони знайшли прихисток в області, як в територіальних громадах, так і в містах у нас. Тому більш-менш ми вже виважено і системно підходимо до цієї роботи, щоб надати не тільки державні допомоги виплатити пенсію, а прихисток і підтримку соціально внутрішньо переміщеним особам. Власне, давайте поговоримо, що зараз маємо. Ну, почнемо з внутрішньо переміщених осіб, які їм види допомог наразі виплачуються. На сьогодні в області у нас зареєстровано, тобто люди, які отримали довідку внутрішньо переміщених осіб, 156 тисяч осіб. А тих, які перебувають в області і з різних причин не зареєструвалися, набагато більше. Відслідковується по різним параметрам ця ситуація. І орієнтовно нам доводять цифру, що в області перебуває до 300 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Всі вони, хто зареєструвався різними способами, чи через ЦНАП, чи через громади, чи через управління, чи через Дію, які отримали довідку, вони відповідно від держави отримають підтримку щомісячну. Це для дорослих осіб 2 тисячі гривень, а для осіб з інвалідністю, для дітей по 3 тисячі гривень. В тому числі дуже багато діє програм гуманітарних, це
ООН, Червоний Хрест. Наш обласний бюджет підсилює ці питання. Тобто люди з різних джерел отримають в Закарпатті всю можливу підтримку. В тому числі ми організовували на перших порах, 2 або 3 місяці, ми організовували харчування людей, щоб вони більш-менш комфортно могли у Закарпатті себе почувати. Ну, а як ситуація в пошуку роботи? Чи задіяні вже у нашому народному господарстві внутрішньопереміщені особи? Якщо рахувати ситуацію, яка склалася, то у нас то і не дуже багато роботи. І центри зайнятості працюють над тим, щоб знайти, якщо людина звернулася офіційно в центр зайнятості, дуже багато людей звернулося, що ми і не знаємо, як вони працевлаштувалися, тому що вони не через центри зайнятості. Невелика кількість із цих людей, які в нас переселилися, зараз знайшли собі роботу в Закарпатті. Тому що частина з них, які переїхали, вони все-таки десь працювали, або на пенсії знаходяться, або діти, тому що соціальний зріст тут різний. І вони отримують, ті, хто працював, вони отримують 2/3 посадового окладу за місцем попередньої роботи. Тобто у пошуках роботи не дуже багато людей в Закарпатті. Які ще види допомог можуть отримати закарпатці? Закарпатці отримують весь спектр допомог, який передбачає держава. Тобто це дородові, післяродові, при народженні, по догляду до 3 років, малозабезпечені, різні види пільг, субсидій, компенсацій, муніципальна няня і таке інше. Цих допомог є більше 30 різних видів маємо допомог. В середньому у місяць ми надаємо допомогу більше, тільки державні допомоги, я маю на увазі. Більше 100 тисяч осіб, які звернулися і мають відповідні документи або відповідне призначення в органах соціального захисту. Це більше 100 тисяч осіб. І якщо говорити в грошах, це від 300 до 350 мільйонів щомісячно йде державна підтримка. Це крім внутрішньопереміщених осіб. Тобто держава, може, в сумі не дуже велика зараз ця підтримка, але по кількості людей, всі, хто звернулися і потребують цього, відповідний статус мають, вони відповідно отримають державну підтримку без затримки, без заборгованості своєчасно і в повному об'ємі. А як щодо фінансування з державного бюджету поступають? Затримок немає? Немає. Я сказав, що у нас 2 рази в місяць перший транш іде, потім додатково, якщо там є додаткова потреба, ми звертаємося ще раз, і нас дофінансовують, і місяць в місяць всі питання по забезпеченню людей, щоб вони отримали відповідні призначені державні допомоги, пільги, субсидії чи все інше. Тобто вони своєчасно це все отримують. Зараз уже формується бюджет на 2023 рік. Які ваші прогнози? Яка буде ситуація в соціальній сфері? Значить, якщо дивитися державний бюджет, який вже прийнятий на 2023 рік, то більше видатків держава спрямовує на сферу оборони. Це зрозуміло. Держава в стані війни. Другі видатки по розміру і по об'ємах, які є в державному бюджеті, це соціальні видатки. Їхній розмір не зменшується. А навпаки, там є ріст, бо може контингент зрости. Тому ніяких проблем з виплатами в майбутньому, в наступному році, я не бачу. Думаю, що фінансування так само буде проводитися своєчасно і в повному об'ємі. На носі зима. Не можу не запитати про опалювальний сезон, на рахунок субсидій. Як будемо в Закарпатті переживати? В Закарпатті, скажімо так, прогнозована стабільна ситуація. Всі люди, які отримували субсидії, їм не треба нікуди звертатися, вони автоматично будуть перепризначені. Це в нас десь 50 тисяч сімей в області отримує субсидії від держави. Це на житлово-комунальні послуги і на тверде паливо. Ситуація трошки ще й покращується в цьому питанні, тому що вдосконалюється механізм, так би мовити, опрацювання документів. Всі питання з 1 грудня по виплаті субсидії призначенню і пільг, в тому числі, передаються органам пенсійного фонду, тому що у них
набагато краще, скажімо так, база відповідна, цифровізація, сучасні технології краще працюють, тому що всі бази зводяться до одного реєстру. Я думаю, що люди не будуть втрачати, а навпаки отримають більший комфорт і спрощення в процедурі оформлення і отримання субсидій. Поки що заборгованостей нема, все в порядку. В тому числі наша область до того долучається, що підтримує людей малозабезпечених, і благодійні організації підтримують є меморандум з обласною державною адміністрацією. В тому числі і десь громади підключаються, якщо у них є фінансовий ресурс, то стараються допомогти людям в придбанні паливних дров на зиму. Тож працюємо спільно. Працюємо. Власне, користуючись нагодою, можете привітати колег з професійним святом. З великим задоволенням. У нас велика армія працівників соціальної сфери. Я вже галузі назвав, в яких вони працюють. Це більше 5 тисяч, якщо взяти всіх докупи, які опікуються проблемами людей. А проблем, на жаль, зараз є багато. Тому ці люди вдень і вночі зараз працювали безвідкладно. Вони заслуговують на те, щоб їх привітати і побажати їм терпіння, здоров'я, щоб вони могли завжди сприйняти, прихистити, допомогти і все інше людей, які до них звертаються. Тому я їм і їхнім сім'ям бажаю, всій нашій соціальній сфері, багатій родині, маю на увазі по кількості людей, які працюють у ній, тільки добра, щастя і те, що вони вкладають в інших, віддають, щоб їм сторицею повернулося. Святом вас! Що ж, приєднуємося до привітань. Дякуємо вам за вашу роботу і за розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.